Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. Очільник європейської дипломатії Жозеп Борель назвав Росію бензоколонкою, у власника якої є ядерна бомба. У інтерв'ю газеті «El País» верховний представник Європейського Союзу з міжнародної політики та питань безпеки підкреслив, що Китай є дійсно серйозним гравцем, враховуючи економічний потенціал цієї країни. І таку країну не можна ізолювати. А от Росія, підкреслив Жозеп Борель, це справжній карлик, це бензоколонка, власник якої має ядерну бомбу. І при цьому Китай з його економічним потенціалом не створює для Європейського Союзу, для цивілізованого світу таких проблем, які створює Росія Володимира Путіна за її численними злочинами в Україні. Коли Жозеп Борель описував ці злочини, з'явилися повідомлення про новий російський злочин. Цього разу у Чернігові, де російські бандити обстріляли центр мирного європейського міста. І от як змінюються часи. Жозеп Борель, до речі, був одним з останніх європейських чиновників, який відвідував російську столицю перед нападом Росії на Україну, намагаючись переконати міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова, цього путінського Ріббентропа, та інших російських керівників у наслідках їхніх агресивних дій проти України. Його думку тоді просто проігнорували і висміяли. Російські пропагандисти, ці негідники, зібрані на прес-конференцію Лаврова і Бореля Міністерством закордонних справ Російської Федерації, організували справжню обструкцію керівникові європейської дипломатії. Такого приниження, я думаю, Жозеп Борель не відчував за всі довгі роки своєї дипломатичної кар'єри. І тим більшим було приниження, що Борель розумів, що він знаходиться не у столиці якоїсь справжньої держави, а у центрі дикої бензоколонки, яка може пред'явити світу претензії тільки тому, що її власник Володимир Путін має ядерну зброю і справляє враження не до кінця притомної людини, яка може використати цю ядерну зброю для знищення людства. Адже російські керівники абсолютно не випадково підкреслили, що в разі зіткнення із Заходом росіяни готові зникнути з обличчя планети, тому що сподіваються потрапити чомусь не в пекло, де саме місце російському керівництву та всім громадянам Російської Федерації, що підтримують банду, а з якоїсь такої дурної причини до раю, який більшість росіян може уявляти собі у вигляді горілчаного магазину із портретом Путіна в центрі. Як би там не було, можна тепер чітко сказати, що точка зору цивілізованого світу про Росію і про її значення у цивілізації починає змінюватися. Що 18 місяців тому багато хто говорив про Росію як про країну Чайковського чи Толстого і бачив у діях її політичного керівництва якийсь дивний елемент неусвідомлення реального світу, якусь аберацію свідомості, зараз стає абсолютно очевидним, що випадковістю є саме культурні досягнення Російської Федерації. А ось її злочини, її вбивства – це справжня російська цивілізація, яка була такою з перших днів появи Московського князівства та його перших вбивств у сусідніх князівствах і сусідніх країнах. І все це продовжується і, як бачимо, буде продовжуватися. Принаймні, це пообіцяв заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, колишній президент Російської Федерації Дмитро Медведєв. Пости Медведєва у Телеграмі – це завжди відзеркалення того, що відбувається у голові його начальника, президента Російської Федерації Володимира Путіна. Медведєв чітко сказав, російське керівництво налаштоване на довготривалу війну з Україною, метою якої є демонтаж сучасної української держави. Медведєв, як і більшість російських керівників і громадян Російської Федерації, залишається переконаним в тому, що рано чи пізно Захід втомиться від війни в Україні, перестане допомагати нашій країні і тоді буде вимагати перемовин з Росією про замороження конфлікту. Однак Росія, і це, я думаю, спільна точка зору політичного керівництва Російської Федерації, не піде на жодні перемовини аж до того моменту, поки вона не домонтує українську державу і, очевидно, не приєднає її території до своєї держави. Медведєв підкреслив, що війна Росії проти України може закінчитися тільки після того, як Російська Федерація буде впевнена у повному контролі над Україною. Таких відвертих агресивних заяв людиноненависницького характеру не робили навіть попередники Путіна і Медведєва у
намаганні підхорити світ. Гітлер і Гімлер, Рібінтроп і Геббельс. Можна сказати, що російські нацисти є найбільш відвертими з усіх злочинців 20-го і 21-го століття, бо не приховують своїх людиноненависницьких планів, свого тяжіння до геноциду. І абсолютно очевидно, що саме такі бажання воювати скільки завгодно, навіть десятиріччя, але домогтися знищення української держави, Путін, Медведєв та інші члени Ради безпеки Російської Федерації обговорюють між собою на закритих нарадах і вже мають плани такої війни до 2036 року включно. Однак це зовсім не означає, що плани Путіна і Медведєва, інших російських керівників, а також громадян Російської Федерації, що палко підтримують агресивну війну і готові чекати десятиріччя навіть у багні, тільки щоб когось вбити і знищити, що вони дійсно втіляться у життя. Сьогодні стало відомо, що українські пілоти вже починають навчання на літаках F-16. І це повідомлення відбулося на тлі дозволів Сполучених Штатів європейським країнам поставити Україні ці літаки після того, як українські пілоти будуть готовими на них воювати. А таким чином навіть і після нинішнього наступу української армії на російські позиції на окупованих Росією територіях України буде ще чимало можливостей знищити як наймога більше російських окупантів на тих територіях, які вони ще будуть утримувати. Путін, Медведєв та інші громадяни Російської Федерації мають усвідомити, що Захід не буде відмовлятися від підтримки України, тому що мова йде не просто про підтримку нашої країни, а про необхідність збереження міжнародного права і світопорядку як такого. І якщо заради втілення своїх амбіцій і бажання грабувати і вбивати, російське керівництво готове чекати роками і перетворювати Україну на країну могил, саме на таку країну могил тільки росіян буде перетворювати цивілізований світ Російську Федерацію. Тому що заради міжнародного права, заради того, щоб світ не занурився у Третю світову війну, можна пожертвувати економічною безпекою, соціальною стабільністю і взагалі майбутнім самої Російської Федерації. Тим більше, що на Заході все більше і більше усвідомлюють, що ніякої реальної цінності, ані економічної, ані політичної, ані будь-якої Російська Федерація не має. Це дійсно знавісніла бензоколонка з ядерною бомбою. І якщо буде можливість виснажити цю бензоколонку і раз і назавжди поставити крапку на її бездарних амбіціях, це буде зроблено. І це буде робитися не тільки українськими зусиллями. Очевидно, що нинішній діалог Заходу із глобальним Півднем також має на увазі кроки по подальшій економічній ізоляції Російської Федерації, по створенню таких можливостей, за яких сама російська держава врешті-решт позбудеться реальних механізмів впливу на оточуючий світ і може зануритися у власну кризу, виходом з якої буде розкладення цієї терористичної держави на окремі криваві шматки. Але я думаю, що тоді росіянам не варто буде звинувачувати в цьому цивілізований світ та всіх тих, хто палко бажає їхньої кризи. Вони, за великим рахунком, вибрали свою долю самі, коли почали підтримувати Володимира Путіна та агресивний російський режим. Коли і досі мріють про те, що їхня держава вийде на кордони 1991 року. Коли фактично загальнонаціонально мріють про Росію, яка знищить увесь світ навкруги. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні BuyMeACoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!